Аби дізнатися про історію будівництва та розвитку міста Запоріжжя, варто відвідати Шосте селище. Розташоване воно у центральній частині міста. Щоправда, назву Шосте селище або ж соцмісто чули далеко не всі сучасні жителі. Шостий посілок. Шосте селище, Велике Запоріжжя. У 30-ті роки, коли велася забудова головної вулиці, вона не мала назви. Це була 8-ма поздовжня вулиця. Були ще 6-та, 4-та поздовжня, 1-ша, 3-я, 5-та поперечна. Як в Сполучених Штатах – Авеню і Стріт. Але потім вони отримали назви. Зараз це проспект Соборний. У 1927 році розпочалось масштабне будівництво – зведення Дніпровської гідроелектростанції. Величезну кількість будівельників, а також спеціалістів, які потім залишаться обслуговувати ГЕС, потрібно було десь розселяти. Так почалася розбудова житлового масиву. Медичні заклади були обов'язковою складовою новобудов, тож на масиві виросла лікарня. Поруч з'явилась аптека. Вона тут розташована і досі. З'явились будинки із арками та іншими декоративними елементами, так званий сталінський ампір. У 50-ті, коли масово почали з'являтись архітектурно-примітивні хрущівки, дивним чином на проспекті з'явилась родзинка – будинок зі шпилем. Цей дім побудували для працівників коксохімічного заводу. За постройку цього здання. За цю будівлю директор коксохімічного заводу ледь не позбавився партійного квитка та роботи. Його звинувачували в тому, що дуже багато будівельних матеріалів було витрачено не за призначенням. Тобто не на житло, а на якусь вежу. Але, напевно, він був дуже переконливий і сказав, що в місті Запоріжжя має бути така гарна будівля. На території колишнього соцміста розташовані й інші красиві будинки, але про них у наступних випусках нашої рубрики.